Дорогі брати і сестри, всіх вас сьогодні поздравляю Воскресним днем. Я сьогодні сказав по-румунськи, але сьогодні хочу ще для вас говорити. Дорога сім'я Банчен, ви вже стали наша сім'я. Ми всі рідні, бо у нас один Бог, Отець Небесний. І це одна церква Господня. І ми в церкві Господні вже тисячі і тисячі років. І ця церква не зупиняється у Банчені, чи в Києві, чи в Львові. Ця церква, вся земля православна, це одна церква, соборна і апостольська церква. І ми в цій церкві, брати і сестри. І Господь наш Спаситель, Він є руководитель цієї церкви, Він є глава церкви. Це не ми, архієреї, не патріархи. Ні в коїм случаї не може бути глава церкви людина земна. Чи наш Господь Спаситель, котрий помирав за свою церкву, за нас і за церкву живу, що це є люди? Господь любі нас. Що нам робити, Господі, щоб мати життя вічне? Треба любити Господа Бога від цієї душі і серця. І ближнього треба любити, як самого себе. І це є превища заповідь любви Господня. Но дьявола не треба любити, гріха не треба любити. Тільки тут є доказ того, що ми любимо справді Господа Бога, що ми боремося з гріхом і йдемо з Господом до небеса, в Царстві Божій. Господь подував нам місце то, що потеряв колись чоловік Адам. І Господь хоче нас навернути туди же, в той рай небесний, де панує любов. І завжди Бог є там, світло для нас, і Він гріє кожного із нас. Дорогі брати і сестри, як ніхто не може зупиняти сонце, вітер, так ніхто не зможе остановити церкву Господню. Можуть голосувати, можуть запретити. Це все пройшли наші предки. Вони нам розказали, як тяжко було. Ну, церкву Господню ніхто не мог зупинити. І ми лишаємося в цій канонічній церкві, де є спасіння. Спасіння наших душ. І просимо Тебе, Боже, за всю православну церкву, за всю землю, за наших братів і сестер, бережи їх, Боже, і допоможи нам спасати свої душі. Так ще раз я вам хочу подякувати, моя любима сім'я Банчен. Дуже дякую вам за все, що ви робите для Бога, того, що ви ставались вірними Христа Бога і православній вірі нашій. Берегіть чистоту православної віри. Ні з ким не ругайтесь. Вони захоплюють наші церкви, наші храми забирають. Но Бога і віру Господа Бога ніхто не забере вас. Я дуже вдячний тим батюшкам і тим братям і сестрам, що забрали від них церкви, побили їх. Но вони не отошли від істини, від Бога. Збираються на вулиці, по домам і далі служать Господі Богу. Ви правдива церква, ви православна церква, ви в Божій церкві, брати і сестри, де б ви не були. Да, ми любимо свою церкву, вона для нас свята. Ну як у нас забирають їх, ми лишаємося далі з Богом, з правдою. А з цією нечистю ми ніколи не будемо, де проливається кров,
Там, где бьют наших мам, наших матерей, там, где издеваются над нашими родными. Я там не хочу, брати і сестри, бо там панує сатана. Там нема Господа Бога. Бог отут. Як тихо на сьогодні тисячі і тисячі людей прийшли до нашого монастиря на службу Божу. Тут нема нації, нема язика. Со всей Украины сегодня, вот це и наша Украина и есть, она объединяет всех нас. И любить свою няньку Украину, она наша, братья и сестры. Господь віддав нам, для цей короткий житті на цій землі, і она сама дорога. Ви, наверное, їздили в других там держав, но як Украина, це нигде немає. Я говорю, потому что Украина – це ви, це народ Божий, і самий добрий народ – це є ви. Зато я дякую Господу Богу, що я сьогодні з вами, і маю кожен любити, і в церкві нема ні єдина, ні юдея. У церкві всі діти Божі. Почуй мене, земля, святое православ'я. Нас хотят расколоть. Мы будем объединяться во имя Иисуса Христа, Святой Троицы, Матеньки Божией. И знаем, что у нас один Отец, один Бог на небесе, а мы дети Его. И верим одному Богу, одна вера и одно крещение. Да поможет вам Господь Бог и наполняет ваши душечки любовью, прощение до всех. Зараз дуже багато зле на цій землі. І так потрібно капельки вашої доброти і любові, щоб наповнити цей мир добротою. Божого благословення вам, брати і сестри. І не забувайте, приближається Пост. Наш монастир буде служити в кожний день, ночі, по 15-20 літургій, всі алтарі будуть служити. Того, що хочемо милість Божу, хочемо мир на нашій землі. Хочемо, щоб Господь подарував нам вже спокій, бо так тяжко, брати і сестри, терпіти і бачити, як проливається наша кров наших дітей. І я вас теж прошу, постійтесь, читайте псалтир, Біблію і всі молитви, що можете до Господа Бога, бо Він чекає на вас. Він хоче з вами говорити, брати і сестри, у молитвах ваших. Бо Він говорить, я цілі ніч охороняв тебе і так ждав рано, що ти встанеш і будеш зі мною говорити, а ти спішов до роботи. А я пішов з тобою, охороняв цілий день тебе, думав, що ввечері будеш зі мною говорити, а ти був усталий і ляг спати, а я так жажду по тебе, я так люблю тебе, я так хочу говорити з тобою. Брати і сестри, оставляйте все і станьте на молитву, бо Господь Бог жаждет у нас, і ця жажда є духовна. І Він на Христі просив води. Ну це не вода, бо вода – всі істочники Божі. Жажда була по нас, по наших душах і нашого спасіння. Всім вам благословенного поста, мир Божий і мир в нашій державі. Амінь. Спасибо вас, Господь, братець.